І у продовження теми того ж дня відбулася прес-конференція директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Романа Мельника щодо проведення телемарафону «Жити і вірити». Журналісти мали можливість більше дізнатися про створення хоспісу на базі Надвірнянського будинку дитини, аби якомога краще донести цю інформацію до громадськості. Ідея проведення телемарафону виникла в департаменті охорони здоров'я. Як зазначив на прес-конференції директор департаменту Роман Мельник, завдяки такому задуму прагнуть не тільки зібрати кошти, але й привернути увагу громадськості до паліативної допомоги в Україні. Ми прекрасно розуміємо, що і держава і бере на себе левову частину нагрузки, яка лягає по догляду за такими хворими. Але в цілому світі, в тому числі і в нас, ми ставимо для себе таке завдання. Повинно це таки допомагати благодійні організації, допомагати взагалі населення наше. І такі хороші традиції з давних-давен на Україні ведуться. Ми маємо дуже багато хворих дітей в області, які потребують таку допомогу. В області більше 300 дітей, які вже потребують такої допомоги негайно сьогодні. Тому забезпечити їх тільки за державні кошти ми не можемо. Як було зазначено, Надвірнянський дитячий будинок для створення в ньому дитячого хоспісу було вибрано не випадково, адже свого часу він приймав понад 120 дітей. Сьогодні там тільки є 30-35. Як приміщення, так і увесь кваліфікований колектив уже готові розпочати свою роботу по наданні допомоги важкохворим дітям. Заклад буде створено не тільки за благодійні кошти. Сьогодні з бюджету області вже виділено 7 мільйонів гривень. Щоб не говорили, що це тільки на кошти, ті, які будуть зібрані. Там є бюджетні кошти, які є в розмірах біля 7 мільйонів. За ці кошти фінансуються робочі місця, за ці кошти фінансується утримання цього закладу. Кошти, які будуть зібрані за допомогою телемарафону, підуть на обладнання тих кімнат, де будуть перебувати отакі дітки, які потребують такої хоспісної допомоги. Звичайно, що коли ви нас запитуєте, а скільки ж ви хочете зібрати таких коштів, а скільки ж вам треба цих коштів, а куди ви їх будете розподіляти і так далі. Скажімо так, немає обмежень в цих коштах, тому що величезна робота, величезне завдання, яке ми ставимо перед собою, це не тільки відкриття хоспісного відділення чи хоспісної лікарні там, але, можливо, якщо буде більше зібраних коштів, то ми будемо ставити завдання обов'язково перед собою, це створення ще виїзного хоспісного відділення, якому теж є величезна потреба в області. Керівник виїзного відділення паліативної допомоги при обласному хоспісі Людмила Андрієшин вважає, що завдяки благодійній акції не тільки зможуть зібрати необхідні кошти, але й відгукнуться люди, які, навіть не маючи змоги фінансово допомогти, зможуть стати волонтерами. Моє, наприклад, сподівання, що ми через цю акцію ще знайдемо дуже багато помічників, волонтерів. А волонтери – це в першу чергу люди, які віддають свій час і не чекають від цього зарплати. А допомагати можна різними шляхами. І збором коштів, і написанням листів, і те, що робите ви, нас всюди показуєте. І просто 24 години сидіти на телефоні, і відповідати, розмовляти з мамою і вислухати її, скажімо, проблеми, і сльози, і жалі. Тоді, коли їй більше нема кому це сказати, і транспортом допомагати, і взагалі будь-яка бухгалтерія посидіти і розписати ці кошти так, як треба, і показати їх, щоб всі бачили, що вони нікуди не ховаються, що це чітко, прозоро, воно все буде на всіх мережах наших соціальних і на нашій сторінці. Допомагати можна будь-як.